На Луганському напрямку сила спеціальних операцій України відправили до пекла чергову партію окупантів, а саме 4 освободітелів. Про це повідомили в командуванні сил спеціальних операцій Збройних сил України. Вони зазначили наступне. Це лише мала частина роботи снайперів 3-го окремого полку імені князя Святослава Хороброго. Працюємо далі. Перемога буде за нами, підсумували у відомстві.